Була тут база відпочинку нова, люди відпочивали, приїжджали, басейн був новий, місце для відпочинку було. Розбите зараз на даний момент все, багато боєприпасів було тут. Ті розтяжки знімали сьогодні, відпрацювали, розтяжка була. Більше місяця працювали тут. По чуть-чуть проходили, пройшли все вже. Сьогодні знайшли ПМН-2, протипіхотна міна. Обнаружена міна, зараз буде ідентифікуватися. Все, обережно. Міна ПМН-2. По своїм слідам підходь обратно, піду перегляну. Плюс. Так, міна ПМН-2. Готовимося до підриву. Плюс. Готуюсь до підпалу АША. Плюс, підпалюй. І до мене, на вихідну позицію. Оша підпалена. Підходь. Тихеньку знешкоджуємо все, що виявляємо. Ми продовжуємо працювати, щоб грязі не було цієї тут, а просто.